Друзі та побратими Олександра взяли на себе, так би мовити, роз'яснювальну роботу. Надрукували біографію героя та розклеїли листівки на перейменованій вулиці. Ілюзій ніхто не мав. Місцеві мешканці не надто радіють змінам, хоча ім'я у їхньої вулиці тепер більше, ніж гідне. Учасник бойових дій Михайло Новіков ледь дочекався тепла. Вулиця імені його побратима у Дніпрі з'явилася ще в листопаді, тож кортіло допомогти людям призвичаїтися до нової назви. Многі просто не знають, не розуміють, з цього йде агресія, тому що вони не звикли, це для них змінення, і це їм неприємно. Я сподіваюся, що якщо вони будуть розуміти, в честь кого эта улица названа, они, во-первых, лучше это запомнят, будут это использовать, во-вторых, лучше начнут к этому относиться. Я считаю, да, что им повезло, что они здесь живут и что их улица сегодня названа в его честь. Біографія навіки 30-річного Олександра вмістилася на стандартному плакаті. Народився, вчився, служив, воював, нагороджений посмертно. Друзі Сашка готові особисто розповідати людям більше та емоційніше. Михайлові випало йти в бій разом із Олександром. Десантник був наводчиком на його бойовій машині. Для мене він був чоловіком чесним, відкритим, надіжним. Це в першу чергу. Це чоловік, який, скажімо так, человек, с которым было очень спокойно и вселял уверенность. То був останній бій для Сашка Чернікова. Тепер уже його друзі продовжують воювати з консерватизмом і байдужістю. Наталія прийшла допомагати разом з донькою. Вони обидві пам'ятають Сашу живим. Я вважаю, що ця інформація просто необхідна. І взагалі мені би хотілося, щоб міські влади, як би общественники, підхватили цю ідею. І от дуже багато переіменували вулиць у нас, і люди не знають, в честь кого. Щоб як би жителі вулиць своїх от такі акції проводили, это было бы на самом деле очень здорово. Зачем это переименование? Зачем? Мы привыкли к нашим памятникам. Это наша память, понимаете? И эта улица Красночичелевская, все равно она для меня Красночичелевская. Но уже переименовали, уже будете привыкать? Не буду. Чего? Буду все по-старому. И на улице народ весь против или по-разному? Не знаю. Мнення других мене інтересують. Найлегше сприймають зміни старі та малі. Валентині Сергіївні 90. Вона колишня вчителька і корінна місцева. Вашу вулицю переименували? Знаю. Согласна? Согласна, вполне. Жалко, я плачу за ними. За героями. Дайте мені. Возьмете? Да, возьму. Возьму, я возьму. Десятирічна Кіра за стару назву вулиці зовсім не чіпляється. Вона вже знає, на честь кого тепер має нову адресу і вчить малечу. Ми якраз застали імпровізований урок. Бував у багатьох гарячих точках в Донбасі. Незадовго до гибели стал заместителем командира, наводчиком оператора боевой машины десанта. Нужно помнить таких людей? Да, нужно. Почему? Потому что они защищали нашу Украину. Інформаційні листівки – перша спроба подружитися з населенням вулиці. Тут зелено і затишно, втім люди живуть незаможні, переважно старі будинки, приватний сектор. Заміну адресних табличок міська влада в таких районах покладає на жителів, тож активісти тепер міркують, чи то збирати гроші, чи то звертатися до влади з проханням зробити виняток. Ольга Владимирова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.